концтаборі виникли одразу ж після большевицького перевороту 1917 року. Метою їх було отримати безплатну робочу силу для розбудови Совєтського Союзу. Окрім того, концтабори в російській мові «концлагеря» використовувалися для фізичного знищення кожного, кого запідозрювали в нелояльності. У 20-30-х роках тут вимордували заможних українських селян, які противилися колективізації. В 1936-38 роках розстрілювали цвіт української нації, її інтелігенцію. Повоєнні роки голодом і холодом виморювали учасників національно-визвольної боротьби Західної України. 60-70% в'язнів концтаборів були українцями. Уже з кінця 1939 року большевицький режим розпочав депортацію галицького населення в Сибір, масові розстріли й арешти інтелігенції, зокрема української. Уцілілими від розстрілів заповнювали систему совєтських концтаборів, ГУЛАГ, яким став увесь Совєтський Союз. Зокрема, багатотисячні масакри, що здійснило НКВД, КГБ у червні 1941 року в тюрмах Західної України, активізували появу груп опору. В 1942 році виникла українська повстанська армія, яка вела збройну боротьбу з червоним і брунатним окупантами. І з відступом нацистів на Захід майже 10 років УПА воювала з совєтськими військами НКВД, але сили були нерівні. Кожен із повстанців чи підпільників розумів, сильний і підступний ворог їх здолає. Однак геройський чин ОУН-УПА спонукатиме майбутнє покоління до нових змагань за волю України. У КУЛАГу збільшувалися політкаторжан, учасників національно-визвольного руху. Туди й переносилася боротьба із совєтським режимом. Яскравим виявом такої боротьби стало Норильське повстання, яке розпочалося 4 червня 1953 року і тривало 69 діб. Це повстання людського духу, яке наступні у Воркуті й Кінгирі призвели до перших тріщин у, здавалося б, непохитній тюрмі народів і стали далекими провісниками розпаду Совєтського Союзу, рівно ж відродження незалежної України. Норильськ зростав навколо металургійного комбінату. Будувати його ще у 1935 році почала перша партія в'язнів – 1200 чоловік, які прибули сюди по Єнісею. Все, починаючи від залізниць і закінчуючи бараками, вони будували вручну. Історія Норильського повстання наскрізь проникнута таїною. Навіть після звільнення колишні лагерники не наважувались заводити розмови про минуле. До перебудови тема опору в ГУЛАЗі була виключно секретною. Потім почали з'являтись перші спогади тих, хто брав участь у страйку на далекій півночі. Але тільки зустрівшись в своєму колі, норильські політв'язні змогли б розповісти, як змінювались люди в боротьбі за свободу. В чому саме вони знаходили спільну наснагу і силу? І заради чого жертвували своїм життям? Я вам розкажу вірш. Уже 50 років минуло, могили мохом поросли, хрестів на них уже немає. Є кількість спомин, тут жили раби імперії страшної, які за волю піднялись і впали в бою, як герої. Інтернаціонал там під горою. Лежать у вічному спокою литовці, німці, японці, корейці, латиші, естонці, фіни, чехи, словаки, румуни, мадяри, поляки та наших хлопців з України лежать там більше половини. Шановні слухачі, вітаю вас в ефірі Радіо Свобода. У програмі беруть участь один з керівників Норильського повстання, пан Євген Грицяк, та багатолітній політв'язень, філософ Євген Сверстюк. Що потрібно для повстання
лагері. Треба було щось таке, такий зовнішній поштовх, який зачепив би за життя кожного, хто знаходиться в таборі. Незалежно, хто він по національності, по релігії, по політичних поглядах, це все. Щоб кожен відчув, що це в його інтересах. Якщо такого нема, то цього зорганізувати не може. Заставити люди примусово йти на таке неможливо було. Тобто має бути пролита кров. Так. Тут треба трошки вернутися назад. Це пішло з півдня Красноярського краю. Десь в 48-му році сталася подія, де блатні зґвалтували нашу дівчину і дуже знущалися над нею. Один крикнув: «Хлопці над нашою кров'ю знущаються». Хлопці як узялися, пішли в барак, поламали нари і озброїлися тими дошками і пішли на блатних. А блатні з дожами: «Ти смотри, смотри, що вони роблять». І сміялися, бо знають, що це приглушена, приголомшена маса. Ну, ця маса, як на них накинулася, оповідають очевидці, що коло 80 чоловік їх загинуло. Вони через колючі проволоки скакали, кричали: «Конвой не стріляй, нас бандери вбивають». Ну, конвой стріляв, бо нарушена зона, так що їх багато. Після того вони почали говорити, що ми бандерівців уважаємо. Завезли до Дудінки, це порт Єнісея, де впадає в море. І там у Дудінці у нас у вагони і 600 кілометрів від Дудінки до Норильська. Там Норильську завезли нас у зону. Ну і ми з дороги, треба було нашу баню везти. Завели в баню, ми дівчата. А там обслуга азіяти хлопці. Ну, нас голили всюди хлопці, тупими бритвами. То вже таке було знущення над людьми, що ви знаєте, я спокійно не можу і тверто то згадувати. Перевезли нас у Норильськ. Це була зона велика, шоста зона ІТЛ. І рядом було, не пригадую, скільки бараків, КТР, каторжних тяжелих робот, а це і справітельний трудовий лагер. Тоді, коли ми там були, у нас були дуже тяжкі умови. Кормили нас дуже погано. Зробиш норму, даєш 600 грам хліба, не зробиш норми, 300 грам хліба. То був страшний табір. І производства різні. То була страшна робота, крім цього нас били. Всякі оці же ж прихвостня дозволяла собі нас бити. А вони були під захистом вже адміністрації. Ані інквізитори, ані що робили? І розумієте, такі лагеря в мірі ще ні одна релігія, ні одна політика, ні один народ не зробив. То, що при Сталіні і Берії було. Это был ужас. Сталин ни в чем не был прав, ни перед русским народом, ни перед грузинским народом. Его жестокое отношение к человеку, это было адское. Я советских этих всех командоров называю компрочекосами. Знаете, это были такие в Испании в средние века, которые крали детей, и на них накладывали всякие деревянные такие, ну, как бы сказать, чтоб сжимали рост их, чтоб руки кривые, ноги, что горб был. Вот это компрочекосы, которые хотели физически уничтожить нацию. Ми тут маємо костюм простого зека, заключеного, скороченого по російськи ЗК. І каторжан на зек мав два номери, на піджаку і на штанах, каторжан мав ще на чолі, на спині, на штанах і на чолі. Чуні і чулки, то ми відтворили точно так, як були на півночі. Це видавали
в'язням, які робили на відкритих роботах на 40-50 градусів морозу. Оце саморобний, скручений з автомобільної камери. Звичайно, тут набивався сніг, відморожувались ноги і так далі. Я пам'ятаю, перший раз в котловани погнали нас, котлован такий, в'юга страшенна. Ну, бувало таке, що повертаюсь з роботи, а тут оркестр грає. Кипуче і могуче, а кожній колонії, де на 100 чоловік, одного-двох несуть вже неживим, а трьох-чотирьох-п'ятьох ведуть під руки вже ледве ноги тягне. Так холодно вже було, кажемо до конвоя. Гражданин начальник, дозвольте нам, от ведуть шпали, везуть на санях шпали. Дозвольте, ми одну шпалу візьмемо, коли ті сані під'їжджають, повнити шпали, а то везуть людей з четвертої зони. Людей, вони всі завинуті тільки або і голі, лежать на тих санях, їх везуть трупів тих під шмітіху. От де наша еліта, де наші президенти. Заключених хоронили плачевно, звісно, без гроба, все, одну яму, розумієте, там, без музики, без всього, бірку на ноги, і все, без єдиного слова, ніхто не сказав «прощай, товариш», «прощай, труп», розумієте. Коли нас виводили на розвод, нам радист був такий розумний чоловік, молодший, молодший мене, але він нам грав. Сатана там правит бал, сатана там правит бал, люди гибнут за метал. Бурі дуже сильно огорожувались колючими дротами. 150 метрів стояли вишки, розумієте, з автоматами, червонопагонники. І ось це, бачите, це є житлові бараки, це є харчоблок, це є штаб управління, а це є так званий бур, барак усіленого режиму. Це тюрма в лагері, де в таборі, де не було навіть, бачите, каменів. Одні такі холодні карцері. Українці, яких було множество, і в второму лагері, і в четвертому лагері, і в п'ятому лагері, були сильно молоді люди, добрі люди, дружественні люди, які підтримували з литовцями все время зв'язь. І от це восстання, яке було в п'ятому лагері відділення, то в перших лініях стояли литовці з українцями. Ну и в разных лагерях было, конечно, там и верх имели воры, криминальные, или суки, как называется. И там уже я, когда попал, такие организовались группы сопротивления. Называли нас ломом подпоясанные. Мы отпор давали этим ворам. И они у нас, как говорится, ну, боялись. Організація вже була. Може, вона не була так, як потрібно зафіксована. Окремо була організація молодіжна. Ми їх називали просто інтелігенти, які, знаєте, писали вірші, писали поеми. Ну, так, таке в такому дусі була також. Вона була нелегальна, це була наша організація, організація, можна сказати, українських націоналістів. В 47-му році ми організували підпільну організацію, яка називалась УГУС, організація українців Заполярія. Ми почали випускати свій журнал. Перший журнал був сенсацією, тому що він попав в руки КГБ. І результат був зовсім не той, на що я сподівався. Я спочатку налякався, думав, що це буде наша поразка, а це оказалось нашою великою перемогою. Ведемо журнал. Я тут нарисував. Під нарис, як могли оформити, то власноручні під написи, статті, бо то все вручну, навіть ну, олівцем. І дали тому, то брали люди, ну, хто-то то розумів, душі в кожного плакали, подивився, що лягру, 48-й рік. То небагато було, що 6 листків зложено докупи, розумієте, але то було сам факт говорить. Може, це більше все посилилось тоді, коли у таборі появився професор Антонович. І українці починають організуватись. Це було в таборі Каєркан. І зараз за якийсь час чую, появилася історія України.
Мій приятель Вольченко Михайло каже, є в мене в бригаді такий професор Антонович, який написав історію України, і вона не може дістатися, бо вона ходить по руках. Мені попалася саме публіка, от я говорю, от професор Антонович, так це, з яким дуже часто я ходив, сушилки, валенки сушили, пожилий чоловік. Вот, приходишь к нему, начинаешь, он историк, значит, начинали это, обсуждать историю туда-сюда. Как-то я ему говорю, что, думаю, это исторический прогресс. О, говорит молодой человек, прогресс, это еще надо разобраться, что история движется, это безусловно. А вот прогресс или регресс, это надо додуматься. Украинцы, молодежь ходила к нему, значит, на лекции, так сказать. И вот тогда он начинает, читает как студента. На той час ми в третьому лагерному лагері, вже наша була досить сильна організація підпільна, значить, було всього дві організації, значить, була організація діла і організація українських націоналістів в Станиці, але і була так звана самоборонна організація, яка вже на той час от, була, мала кількасот осіб собі. Тоді в ту організацію входили Семенюк Степан, Шумук Данило, Загоруйко був, Сушкевич Яков Романович, колишній член Центральної Ради, знайомий з істориком Грушевським. Дивлячись з української точки зору, всі ці опори скрізь, вони почалися раніше. Це було продовження визвольної боротьби, бо ми були зобов'язані скрізь. Всі народи, українці, поляки, туркмени, чи шикіки, чи прибалтійські народи, вони були зобов'язані, морально зобов'язані продовжувати боротьбу, яку вони почали 10 чи 15 років тому. Ми молились окремо, кожна свої молитви говорили. Встанеш рано, вскажеш, потім вночі лягаєш, ми Богу молили. Ми завжди відначали від першого року в неволі. Ми цілий тиждень не їли кашу, тримали на кутю. І в нас була жіночка, дівчина, священникова дочка. І колюдували, і вона відправу відправляла на святий вечір і на Різдво. На святий вечір наші забирали всіх за стіл. Писали листи до дівчат, як будь-то би від хлопців, що ми вас чекаємо, ми віримо, що ми будемо на волі, що ви наші майбутні дружини. Мама ворожити не вміла, і мама каже, що я не дам людям пропасти. Я буду їм ворожити і буду неправду говорити, що скоро пустять додому, що скоро кінець цьому горю буде. І ви знаєте, до мами йшли, і мама так ворожила. І все вечором молилася, що прости мене, Господи, що я неправду людям кажу. Але знаєте, вона на душі тримала людей. Вийшла в тюрмі, матінко Божо, випорували всякі тряпочки, і от, бачите, вишивали такі цей. Ото нас, матінки Божо, то й зберігали. Мене перекидають сюди, під Караганду, такий був лагер смерті Спасск. А на краю Караганди дуже було багато переселенців. І от через тих переселенців ми мали зв'язок з організацією. А тут приходять молоде поповнення. Вже 48-49 років писті вже мало, а такі хлопці, що були десь помічниками, десь зв'язківцями, такі молоді, ну їм також хотілося десь показатися, знаєте. А тут є така вже гвардія, старші, досвідчені в цих боях. І коли вони побачили, адміністрація, що нічого тут не виходить, то вирішили нас, таких найбільш непокірних, відправити в Норильськ. А это кто? Это Чабова Амираджибі. Карагандинець Чабо Амираджибі входив до повстанського комітету 5-го табору. В своїй книзі «Гором Боргалі» він згадує. До приїзду нашого етапу лагерні суки відбирали у в'язнів не тільки гроші, зароблені важкою працею. Їх жорстокість не мала меж. В
це коло безправ'я і насилля привезли нас, багатонаціональну, але міцну єдність людей. Ми мали за мету підняти загальне повстання. Для цього треба було розірвати ланцюг влади з криміналом, виявити сексотів і дати їм належну відсіч. Сніг падав, дощ. Нас роздівали наголо, обшукували. Вони знали, що у нас вже десятки рашмони йдуть. Просто хотілись над нами познущати. Коли глянув літовець, старший нарядчик, вигодований чекістами, каже: «Фітілі Бандерські, вам здесь могила». Він, мабуть, не подумав, рівно через півтора місяця знайшов він могилу іменно в цьому таборі. На Медвежці покарали одного такого дороша, він звідси з Львівщини, який тут на волі створив собі злодійську банду, грабував під маркою УПА, його тримали. Але він створював імідж УПА як бандитський, розумієте, ті організації. І пізніше тільки його посадили, дали йому 10 років. І там все-таки в 52-му році його прибрали наші, його хлопці, які його знали з Волжі, знали, хто він такий. Ну, ти побачив четвертий лагер і п'ятий теж старий. І теж, а що це канадянці не роблять, ми маємо робити, ми теж не хочемо. І то та дисципліна впала. Прощай, наш учитель і вождь, наш дорогой друг, родной товарищ Сталін. Коли віддав Богу душу чи чорту душу восатий вождь, ми всі надіялися, що будуть які-то зміни. В лагері у нас ми почувствовали, що вже тирана не стала, ми щось можемо вже пред'явити требування. І тут же люди стали сходитися і думати, що робити, як робити, як, таким образом організувати, або восстання, або побіги, або просто вирватися. Полегшення, що як такого ніби не було, але вже така була між чекістами невідомість, що воно як буде. Звісно, була група, яка готувала восстання, тайно готувала, підпольно. Мечтала о том, чтобы были те, кто мечтал о том, чтобы восстание было. И в то же время была мечта у органов спровоцировать восстание, чтобы доказать свою необходимость. Працюючи біля гарнізону, ми побачили такий лозунг. Боєць, помни, кого ти охраняєш. Убійців своїх отців і матерей. Будь бдительним. Йшла колона жінок із п'ятої зони. В'язні там щось кричали, тому що між жінками були дружини, були дочка, сестра, були близькі, близькі рідні. І щось перегукували, і один із конвойних дав автоматну чергу. Тоді було пару вбитих, були поранені. В першій зоні розстріляли, в п'ятій зоні розстріляли, в четвертій зоні розстріляли. І ніхто не був певний, що завтра в нього не стрільнуть. За півгодини вже був вивішений прапор, дві чорні смуги широкі, посередині червона, яка символізує пролиту кров. Білорус Григор Климович написав той гімн речем, то він закінчується так: і чорний флаг з кровавою полоскою укаже путь нам праведної боротьби. Пам'ятайте, що ці події були нами організовані, але це був такий ланцюг, не тільки в СССР. Це події в Берліні 53-го року. Так що воно все було зв'язане. Був час холодної війни. На Заході вже знали про це, говорили. Колишня НДР стала першою країною радянського блоку, в якій невдоволені низьким рівнем життя, політичні утиски спалахнули у виступі проти так званої народної влади. Тоді загинуло 50 німців. 70 жертв було у радянських вояків. Їх стратила своя влада за відмову стріляти в беззбройних повстанців Німеччини. Інформація на Запад, звісно, була передана. Правда, я до сих пор не знаю, як це вдалося зробити, кому це вдалося зробити. Да, дійсно, «Голос Америки» передав сообщення о том, що в Норильске восстання заключених. Правильне направлення прийняли комітети – довести до сведення общественності. Постав четвертий лагер. Ми почули, що вже постав четвертий лагер. Не вийшов на роботу.
Яка причина? Не знаю. Постав п'ятий лагер. Ми знаємо вже. Але не знаємо чому, як. І знаємо, що політичні там, політичні. Ми зустрілися на 25-му заводі, я там пишу, і обговорити, щоб натискав, щоб негайно розпочати страйк, бо нас колись хтось за це запитає і так далі. І тоді було рішено, що в найближчу неділю, коли на роботу не виводять, ми почнемо, розпочнемо страйк, опір. Всі побігли в бур. І зразу в бурі, коли ми вірвалися в приміщення буру, розумієте, ті солдатики вже потікали. Баркан був звалений, все було звалене, зона ринула нас звільняти. Нас звільнили. Я вискакую, але в той час вони пустили кілька чергів з кулемета. Там забили шістьох, вже померло в лікарні двох, то все й лагер був, ніс їх і хоронив. Потом, значит, священник говорит, всем на колени. И в это время, значит, отче наш, когда он это говорил, как все заплакали, и кто там, там же и венгерцы были, все, все божественные, кто как мог петь, то воздух вот так ходил. Вы понимаете, флаг разрывался, то, что ветерок это не было. Так солдаты с вышек поспрыгивали, боялись, что они дрожали. А 4000 голосов это ревелось. И, значит, потом поднялись все. Вот, священник, значит, сказал. А я посмотрел и говорю одному, отец Григорий, а че же наш не один священник? Вас тут человек сколько? Ну ты знаешь. По 25 лет дали еще урода. А я говорю, а этот священник католический, что в него не так, что ли? Я говорю, быдло вы, быдло. Повернулся и пошел. Відчувалося, що хтось повинен взяти на себе керувати. Повинен бути якийсь штаб, повинен бути якась група, яка би тримала все в своїх руках, контролювала. Вела розвідку, вела пропаганду, щоб люди деякі... Кожен вагається, що буде, що з нами, перестріляють, не перестріляють. От. І в нас якраз взяв це на себе Грицяк. Для нас було все одно, або ще 9 років сидіти на каторгі, або умереть при розстрілі. Ми требують свого, тобто правди требують, свободу требують. От було зібрано собрання, і були... от землячеств, от всех национальностей выдвинуты кандидаты в комитет. Мы уже выгнали администрацию и створили комитет 15. Щоб було яке насилля, такого не було. По-перше, не було ніякого грабунку, не було. Ніхто нічого ніколи не взяв. Це, я ж кажу, була залізна дисципліна. Не скажу, що атмосфера була оранжерійною. Но, в общем, в лагере за все мое пребывание сколько-нибудь значительных проявлений антисемитизма и вообще национальной розни я не встретил. Коли повстання і боротьба, така навіть передповстання, але напруження було, то нам не йшло, хто який вірі, а хто як відноситься до ворога і як відноситься до нас. До нас, котрі вже піднялися на боротьбу проти ворога. Дуже гостро стояло питання з росіянами, тому що вони завжди за єдиною і неділімою, а ми за вільну і незалежну Україну. Їх дуже багато було, жінок українок, причому вони були і приміром для остальних. Лесю Зеленську називали наш вождь, називали Марію Куніч, називали Марію Мазет. Дівчатки, які потім були після повстання арештовані, їх судили дополнительно, їх потім відправили в ссылку в Мордовію, їх вважали найбільш непримиримими. Литовців було, мабуть, десятки тільки, а тисячі були українки. І якщо не вони, ніякої забастовки не було би.
перша забастовка у нас була, голодовка. Так ми голодували 5 днів. Вони все в рупор кричали, ці керівники. Виходьте за зону, беріть, приймайте пищу. Пищу виставляли за цей що, але ми її не чіпали. Що ми хотіли? Щоб нам дозволили листи писати додому, щоб нам додали хліба і щоб нам зменшили робочий день. А одна литовочка приносить от стільки дробинок, от стільки. Дайте матері голодаючій пусть ребенку, цей, кров дасть ребенку. То ніколи не забувають, що таке. У кожному бараці хтось такий був. У нас була Ленинградка, вона принесла голодівку. І вона вже нами командувала, скільки їсти, і не рухатись, і сидіти. Вічно ми не будемо голодувати, якийсь буде край, але для того, щоб у нас була сила. Ми на одному з п'ятиверховому будинку на верхньому поверсі між вікнами такий вивісили великий плакат, що нас морять голодом от в сторону міста. І нас спасла наша авіація. Ми зразу почали звертатися до людей, не тільки людей Норильська, а до людей усього Радянського Союзу, щоб допомогли нам через Москву. І ми писали ці листівки, і кожен день дуже багато їх відправляли за зону. Люди брали, читали, але ж і були добрі люди, що вони доходили і до Москви. З коловорота шнурок пускали, цю нитку, вона мала 3 кілометри. Нитка. Ну, по довжині. Вона на такому великому мотовилі крутилася, зматували її назад, значить, і це розсіювалося вже там, отак дивишся, як пчоли з роя білі, одна куча, друга, третя. Все було розраховано, але вони вже не спали, стали, щоб стріляти. Значить, снайпери на даху гарнізону полягали, правда, за весь час тільки одного збили. А то ранені верталися змії, торжествували, уявіть собі, зі сторони подивитися на масу цих в'язнів каторжан, які просили Бога, благали, щоб змій вернувся, щоб вернувся. Всі аж присідали там все, вернувся на базу. Важко собі уявити, що саме в червні цього року, в тисячах кілометрів від Києва, в оточеному військами таборі політв'язнів, також відбулася прем'єра за п'єсою Тараса Шевченка «Назар Стодоля». Коли ми вийшли з підпорядкування і з під контролю адміністрації табору, попробували, поставили ту п'єсу. То прийшлося ту п'єсу ставити 6 разів, бо вона дуже була популярна навіть у тих людей, тих націоналістів, які нічого по-українськи не розуміли. Мати наймичка, ми ставили, пам'ятаю ту пісеньку, у сусіда хата біла, у сусіда жінка міла, а у мене не хатинки, нема щастя, нема жінки. Особливо ми підняли український дух тоді, коли ми національні свята відзначали. Коли ми відзначали дні народження наших людей, спілкування йшло кожного дня, такого дня не було. Ми проспівали там пісень, що мені вистачило на все життя. Пісня об'єднувала нас в тій боротьбі, в тій страшній, перенести ті всі муки тих лагерів, тих тюрем, тих стражданів. То все на пісню переключалося. Браття до бою за волю і честь, на приказ святій Україні. Ми зброю несемо наїжникам смерть, за муки, за кров, за руїн. Стежечка, стежечка, вузисенька я, дівчина, дівчина, молоденька я.
до дівчини, мені близько, бо через Тависько. Два місяці ми жили, як тісно, як говориться, держава в державі, і ніхто нам нічого не мішав, і ніхто не міг нам пошкодити щось зробити, то, що ми хотіли. Хлопці, значить, почали передавати буквою Морзе все, що в них відбувається. У нас, на щастя, була та естонка Еста, вона знала добре букву Морзе. Вилазили на бараки, і з барака вона з даху передавала, значить, хлопцям, що у нас, а вони передавали, що у них. Ну, головним образом требування було скоріше об'явлення амністії політзаключеним. От. Розпуск лагерей були широкі, і такі і політичні требування, що от, надо пересмотрети эту систему, репрессивную систему и так далее, тому подобное. Приехал из Москвы заместитель генерального прокурора Вавилов, такой был. Значит, ну, наши выстроили, значит, около бараков, как солдат, по три или по четыре, я уже и не помню. Ну, так он прошел, спросил, как там, то, ну, все сказали, значит, он все... Наведем порядок, но, ребята, работать надо идти. В моих полномочиях так, писать 4 раза на год. Я 2 раза, правда, не могу. Номера снять, решетки тоже снять. А за комиссию я доложу в ЦК, чтобы приехала. Ну, коли ну, пройшло 9 дней, ми йдемо з роботи, а вже на вахті стоять, і вже ми бачимо, визивають Павлюк наліво, Іванов направо. Ми тоді говоримо, ні, так діло не піде. Ми кинулися на конвої, конвої збили, воротан відкрили і опять в зону. Тисячі камінів летить на тих кагабістів, а вони так от шапку наділи, шанелі на голову, щоб голову не прибити, і втікати. Ту була картина, розумієте? Із хроніки повстання. 13 червня. Начальник тюремного управління МВД, полковник Кузнєцов, по радіо наказує в'язням покинути першу зону. Ламайте вікна і двері. Не бійтеся ватажків-провокаторів. Бийте і ріжте їх. Розуміючи, що подальший спротив приведе до трагедії, керівник комітету Павло Френкель виводить в'язнів із зони. 28 червня. У 5-му відділенні 1400 повстанців відмовляються переходити в інший табір. До них вводять війська. 11 чоловік було вбито, 14 важко поранено, з них 12 померло. 4 липня. Знов ультиматум адміністрації. Припинити страйк у 4-му таборі. Щоб уникнути кровопролиття, керівник повсталих Євген Рицяк приймає рішення вийти із зони. Коли це відбулося, людей поділили по сотнях, активістів ізолювали, а в'язнів загнали назад до табору. 7 липня прийнято наказ оточити 6-ту жіночу зону. Це було июля, 7-ї ночі били. Ну, моросив дождик, а ми зібрались там живе кольцо. Всі 4 тисячі локтями так. Обнялись все и кричали, скандировали, стреляйте, свобода или смерть. И вони підходять до нас, ті військові, все молоді всі, а вони ще не мали практики з жінками, знаєте. Чуємо там, кричать, що ваші офіцери напилися водки, ви прийшли нашу кров пити. Перші пожарні машини кинули і водою. Бо ми викопали таку глибоку яму, кругом тої ями поставали, взялися сильно за руки і казали так, відразу в яму і все, ну муків не буде. Коли приїхали пожарні і стали дуже сильними тими струями бити по очах і по ногах. А солдати почали ще дориватися, що в першу чергу прапори зняти. Там одна дівчина Марійка Нич. Поїхав, пішов, поліз один знімати прапор наверх, взяв дробину, приставив. Він вилізає вже на дах, розумієте, вона пішла, схопила дробину, відтягнула та й полетіла. Тут її побили, її, знаєте, зовсім розпухло, і потім без пам'яті занесли її туди, до тюрми завезли її. Совєтське військо влетіло в зону і тими гумовими нагайками
По-страшному стали бити, по-страшному, по головах, кругом, що тільки не робили, прикладами, по-страшному, так що нас і порозбивали. Я з лагера поганяли і туди поставили червоний стіл, накритий червоним полотном, і стояли стукачі. І чому нас 9 тільки арештували? На кого хотіла, на того показала. Восьмого липня нас по радіо об'явили заключеним внимання. Слушайте екстрене сообщення ТАСС. І диктор Левітан прочитав, вчора, 8 июля, в Москві був арештований злейший враг комуністичної партії Лаврентій Павлович Берія. Можливо, щоб з нами були розправилися трошки скорше. Але коли об'явили ворогом народу Берію, розумієте, вони самі трохи схаменулися і не знали, що ж далі буде. Скликали загальні збори, прочитали, всі люди ожили, стали здоровими. І всі сміються. Зовсім вже інший дух. Місто їм не дали ще, вони ж голодні, а вже такі бодри стали, вже ходять, вже здоровкаються один з другого, здалеко, сміються, раді, а ті, навпаки, карателі одуріли. Довкола лагеря були гучномовці, день і ніч закликали, щоб прекратити м'ятеж і вийти. І грозили, чим це все кінчиться, що будуть зачинщики покарані, а хто вийде, буде там помилуваний і так далі. І кричали на весь голос: «В'яжіть тих бандитів, і ми прийдемо, поможемо і посадимо їм у тюрмі, які збунтували вас». Але таким голосом могутнім, що люди, котрі добрі люди, хотіли з нами бути, але як крик той був, то вони тим одіялом закручували голову, щоб не чути, бо не витримають цього. Брами відчинені, в лагері не можна було вийти, але з лагеру можна було вийти. І кількадесят осіб вийшло, знаєте, просто психічно не витримали, знаєте, не витримали. Ну, були там всякі люди, я не хочу їх засуджувати, знаєте, не можна вимагати, щоб кожен був героєм. Марчадзе, грузин, я кажу: «Кацо, що ти тут? Ти залишилося там кілька тижнів доволі». Він каже мені: «Воно, запам'ятай, грузин з поля болю не відступ, з поля бою не відступає». А в кінці липня місяця почали знову психічні атаки і почали нас окружати військами. Появилися танки зі сторони дивізіону. Ну, солдати були, кожним днем все увеличувалось. Вже там зібралося їх більше, ніж нас. Автоматчики йдуть, ми вхватили за стволи автоматів. Вони не стріляють. Десь через півгодини по селекту там об'являється, що самі міри жорсткі будуть прийняті у ближайше время. Нас стали окружати війська, як будто би пограничники і вольнонайомні комсомольці і члени партії міста. Потім з'явились машини. В один момент вот здесь ворота, вахта, открыли вот эту вахту, и на полном ходу заскочили 4 машины, на которых находились солдаты. Каждый солдат был привязанный паском автомата до руки, чтобы не вырывали. Кулеметы были на кабинах, и вот врывается первая машина, и с кулемета, не питаючи, бьют влево, вправо. Попролом зону прорізали, машини стали, тоді на четверо, а тоді кожний барак. То люди з камінням кидалися на солдатів. Це був вже відчай, це був край людської терпеливості в обороні своєї людської гідності люди гинули. Врано в зоні вже нікого не було, всіх вивели за зону. Там є така глибочинна яма, такий розпадок. Ми такий називали Любя Ісафатова долина. Там не тільки 4 тисячі можна було похоронити, там можна було 24 тисячі похоронити, і ніхто б з нольчан не знав, що там є.
І туди забрали всю спецчасть, документи, і там розсортировували людей. Кого направо, наліво, прямо, кого в тюрму, кого в інший табір. І те, що були сюди розстріли, багато людей погибло, це все ж тому, що ми не думали, не вірили, що така жорстокість може бути проявлена проти людей, які ведуть себе зовсім мирно. А із-за того, що їх приказали вийти з зони, а вони не починають, сказали, ми комісію чекаємо, а не виходити з зони. Була команда, значить, огонь і свинець поражав сотні людей. У третій зоні було вбито 57 в'язнів, 98 поранено. Загальна кількість загиблих при придушенні Норильського повстання становила приблизно 150 осіб. Їхні тіла пізніше були захоронені на цвинтарі під горою Шмітта. Вирок Російської Радянської Федеративної Соціалістичної Республіки. 24 червня 1954 року судова колегія Красноярського краєвого суду в місті Норильську розглянула в закритому судовому засіданні справу по звинуваченню Шамаєва Бориса Олександровича 1918 року народження міста Джамбула Казацької РСР росіянина, Мазепи Гани Яківни 1928 року народження уродженки Львівської області із селян українки, Чабо Аміраджібі по національності грузина по походженню із князів. Справа по звинуваченню Євгена Грицяка, українця, Кості Короля, Марії Нич, Ганни Коваль, Бронюса Златкуса присудив піддати покаранню на підставі статті 59, друга частина 1 Карного кодексу РСФСР із використанням наказу від 25 травня 1947 року про відміну смертної кари і піддати ув'язненню з позбавленням виборчих прав. Нас привезли в Магадан. Ну, знаєте, ми йдемо там, все, переговариваємо, а чекісти все говорять, не можна говорити, розумієте? Ну, ніхто не обращає внимання. Вони сказали, ложись. Їхав, все, остановився, виліз полковник. Він прийшов в конвою, а шум був недалеко, і він сказав так, «Ці люди не лягуть, вони з Норильська». Якби це не наша воля і не наша свідомість, то ми б, напевно, звідти живими не вийшли. За повстання я скажу тільки то, що там не було одиниці героїчної, там була вся героїчна маса. То як ж не назвати героя цю людину, яка оставалася її дні до освободження, а вона оставалася з нами і знала, може, що з нами смерть може бути. Там я дуже багато побачила, дуже багато зрозуміла. Ніколи не каялася, як так само, як і всі інші люди. Ніколи не жаліла за тим, що я пережила. Бо якби треба повторити ту боротьбу, я би ще ліпше робила. А то, ну, що тут? То є боротьба, то є законно. Мене били, і я старався віддати. Я ніколи не сподівався, що ми маємо таких людей. Здисципліновані, відважні, ризикують життям, просто нехтують своє життя. Запражені в то діло, живуть, радіють, як щось вже вдається нам. Я радів і гордився, і радію, і горжуся, що ми ще такі. Я ще не реабілітований, але живу вже спокійно, мораль ця відпала. Може, наша влада колись також подумає про тих, що ще лишилися живими, що ми боролися за те, щоб Україна була Україною, щоб Україна була вільною державою. І ми всі були в ній також вільні. В Норильську є пам'ятники японцям, прибалтам, росіянам, полякам. Нема досі пам'ятника загиблим там у вічній мерзлоті українцям. Але ж українці в Норильську вели за собою всіх, були рушійною силою повстання. Росія відзначає 30 жовтня, День політв'язня, на державному рівні. Уряд Литви нагородив своїх норильських вітязів
орденами. Треба було би нам відзначити пам'ять наших батьків і дідів, які кинули виклик жорстокій долі. Як той повітряний змій, що ніс світові правду про наше повстання. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Все дивляться з темних небес загиблі поети і герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес.